150 метрів стежки замість спортивного залу було в учнів Андріївської школи, що на Львівщині. Тепер тут цілий комплекс для занять фізкультурою впродовж року. І навіть професійне футбольне поле, побудоване за стандартами УЄФА. Сьогодні я маю такий стадіон, велику бігову доріжку, яка має 250 метрів готову. Я маю стрибкову яму, велике футбольне поле професійним покриттям гумовим, баскетбольний майданчик, професійний, універсальний і волейбольний. Це для мене наскільки багато, тому що в районі в нас такого немає ніде. У нас перша єдина школа, яка має наскільки великі тепер професійні спортивні майданчики. Окрім спортивного комплексу, меценат та його друзі подарували школі 15 сучасних шкільних дошок, набір професійних м'ячів, а один з них навіть з автографом футболіста Андрія Шевченка. Комплекс обійшовся у 5 мільйонів гривень. Зводили його лише 2 місяці. Подарунок Львівщині, як малій батьківщині, зробив засновник благодійного фонду «Патріоти Волині». Звичайно, фонд допомагає вже не перший день, не перший рік. Це речі, які треба обов'язково робити. Я чітко знаю, якщо в селі є дошкільний заклад, якщо є школа, якщо є медичний заклад, якщо є будинок культури і церква, село живе, село розвивається, народжуваність в селі збільшується. Я хочу, щоб в моєму селі відбувалося абсолютно те саме, щоб моє село не гинуло. А емоції переповнюють. Кожен раз, коли я сюди приїжджаю, серце тьохкає. Зі слів Степана Івахіва, робити добро – це звичайна європейська практика. За підтримки фонду у Андріївці вже реконструювали і дитячі майданчики, і церкву, і школу.